Доброго дня, шановні слухачі курсів. Я вас вітаю вже на третьому тижні наших дистанційних курсів «Ефективне використання мультимедійної презентації на уроці». І сьогоднішня наша тема стосується дизайну презентації та простих порад щодо цього. Мене звуть Корішев Олександр, я менеджер серії «Наочність нового покоління». Ми з вами вже бачились неодноразово. Спочатку, перед тим, як перейти до самого предмету лекції, мені хочеться нагадати вам про саму структуру дистанційних курсів. Отже, давайте згадаємо, які у нас курси і як вони проходять. Отже, у нас існує два формати участі. Це звичайний формат та розширений формат участі. Звичайний формат участі є безкоштовним. При цьому форматі ви маєте змогу відвідувати лекції, приймати участь у обговореннях і також отримувати доступ до нового тижня дистанційних курсів шляхом виконання тестових завдань. Але на цьому ваша участь обмежується, якщо ви не купуєте платну версію, у якій ви маєте змогу вже не лише прослуховувати лекції та виконувати щотижневі завдання і отримувати доступ, а також ще захистити індивідуальне завдання та отримати сертифікат про проходження дистанційних курсів. Отже, я хочу повідомити вам, що відео, яке ви надсилаєте в кінці наших курсів, ми будемо приймати після 4-го тижня наших курсів. Зараз у нас почався 3-й тиждень, перша лекція 3-го тижня. Після 4-х тижнів, коли ви вже освоїте всі правила необхідні вам, ви зможете вже починати записувати відео та присилати його нам, щоб ми його оцінили, побачили, і ви мали змогу отримати сертифікат. Також хочу вам нагадати про конкурс, який триває в межах наших дистанційних курсів. Вам необхідно, щоб прийняти участь у цьому конкурсі, підготувати презентацію до уроку, користуючись, звичайно, знаннями, які ви отримуєте в межах наших дистанційних курсів. Ви розміщуєте презентацію на сайті slideshare.net, який ви бачите. Ви отримуєте за цю презентацію лайки, і автор презентації, який отримує найбільшу кількість лайків, він отримує цінний подарунок від організаторів проєкту, який буде полягати у тому, що йому буде наданий сертифікат на 300 гривень для придбання продукції електронних книжок «Ранок». Також хочу вам повідомити, що конкурс презентацій на сайті SlideShare починається із неділі 12 жовтня. Із 12-ї години дня. Тобто із цього моменту починається відлік, коли можна викладати презентації на сайт SlideShare. Так, і тепер вже хочу перейти безпосередньо до предмету нашої презентації. Ми вже з вами навчилися готуватися до презентації, планувати презентацію, і тепер безпосередньо ми переходимо до оформлення нашої презентації. І з чого ж почати? Почати безпосередньо потрібно із того, що необхідно розробити дизайн ваших слайдів. По-перше, він складається із кольорової гами, тому що без правильно підібраних кольорів неможливо створення гарної презентації. На даному слайді ми бачимо, яким чином можна підбирати кольори. Наприклад, це можуть бути споріднені кольори, якісь близькі відтінки оранжевих кольорів, жовтих, зелених, будь-яких. Тобто, для загального оформлення слайдів ви можете брати кольори, які знаходяться близько в даному колі. Також ви можете використовувати принцип споріднення контрастних кольорів та контрастних кольорів. Але їх краще використовувати для акцентів, які треба робити в презентації, тобто для виділення певних ключових слів, а також основного тексту. Отже, і тепер хочеться перейти до фону. Фон у нас відіграє дуже важливу роль взагалі в презентації. На нього можуть не звертати увагу, але фон є основополагаючою такою складовою будь-якої презентації. Тому перше наше порада щодо фону презентації – це не використовувати в жодному разі фотографії якості фону. Фотографії якості фону можна використовувати лише після того, як вона вами була оброблена.
Або під текст був була підкладена напівпрозора плашка. Тобто в чистому вигляді фотографію та текст зверху ніколи не використовуєте. Спочатку лише змініть оформлення. Ви бачите приклад на даному слайді, яким чином можна змінити оформлення там. Тоді вже можна використовувати її в якості фону. Краще за все ще підкласти напівпрозору плашку, щоб текст добре читався. В жодному разі, яким чином б ви не редагували фотографію для фону, у будь-якому разі текст має читатися без жодних проблем на будь-якому вашому фоні. Ми розуміємо, що на фотографії він читатися не буде. На фотографії просто на якій накладений текст без жодних допоміжних засобів. І взагалі краще за все ж таки в крайньому випадку використовувати фотографії, навіть оброблення. І краще за все брати однотонний фон нейтрального кольору. Тому що фон у нас не є об'єктом, сам по собі він не об'єкт, він місце для розміщення інших об'єктів. Про це треба пам'ятати, тому що фон не має відволікати увагу від інформації, яка розташована на слайді. Переходимо тепер до тексту. Дуже така часта помилка – це багато тексту на слайді. Тому вам радимо не давати ніколи, в жодному випадку, багато тексту. Тому що немає гарантії, що взагалі хтось його прочитає, а тим більше запам'ятає. Для цього існують книжки. В презентаціях ми цього не робимо, тому що презентація у нас взагалі в презентації можна використовувати дуже багато інших засобів відображення інформації, окрім тексту. Тепер хочу акцентувати вашу увагу на тих шрифтах, які використовують часто в презентаціях. Дуже часті помилки – це використання шрифтів із засічками та шрифту із тінню. Давайте розглянемо, чому це у нас помилка взагалі може бути. Треба пам'ятати, що наша презентація – це не сторінка книжки. Не книжка, вона у неї дещо інша ціль. Звичайно, що шрифт із засічками, він більш, можливо, красивий, ніж шрифт без засічок. Але виникає така проблема, що коли, наприклад, ми читаємо книгу, в якій використані шрифти з засічками, ми цю книгу ми підносимо близько до очей, тому ми добре бачимо текст, і нам не треба відрізняти слова одне від одного. Але якщо виникає така проблема, що учень сидить у нас на задній парті і намагається прочитати такий аналогічний текст аналогічним шрифтом із засічками, у нього виникає проблема, що букви просто зливаються в одну таку буквену масу, і учень не в змозі сприйняти взагалі, що йому там написали на цьому слайді. Можливо, комусь, хто добре бачить на перших партах, буде і щось видно, але іншим буде видно лише буквена маса, і все. Тому не радимо використовувати шрифти з засічками. Також дуже часто помилка – це шрифт із тінню. Він розпливається. Взагалі ефектність від цього шрифту, вона не варта того, щоб учні собі псували зір. Особливо, коли виникає така проблема, що учень намагається законспектувати із слайду щось, і текст поданий при цьому текстом, шрифтом із тінню, то учень просто має собі псувати зір, щуритися, жмуритися, і це не є ефективним. Тому і ефектність від цього шрифту, вона того не варта. Тому радимо не використовувати такий ефект тінь. Що ж ми радимо використовувати? Використовувати ми радимо шрифти без засічок. І найбільш популярні шрифти, які можна зустріти в PowerPoint, це Arial та Colibri. На даному слайді ви не випадково бачите такі картинки. Вони, можливо, у вас викличуть асоціації, які дозволять вам запам'ятати ці два шрифти. Arial та Colibri, тобто найбільш застосовувані шрифти без засічок для презентації. Просто наша головна задача для того, щоб учень засвоїв інформацію, це щоб він, по-перше, міг прочитати те, що йому запропоноване. І шрифт без засічок дозволяє, перш за все, прочитати те, що пропонується на слайді.
Також хочу зазначити, що треба звести до мінімуму виділення жирним та курсивом. І можна взагалі їх використовувати, але лише для ключових слів. Це може там бути одне, два, максимум три слова за раз. А взагалі виділяти великі масиви тексту. Ми взагалі з вами казали, що великі масиви тексту давати не треба. Та й взагалі, наприклад, давати жирним або курсивом не треба. Жирним можна підкреслювати якісь ключові слова. Курсивом часто користуються на уроках української, російської мови. Щодо підкреслення, то його найбільш вдало можна використовувати лише для посилання на певні слайди, на певні сайти, тому що у нас вже взагалі-то у користувачів інтернету вже така звичка з'явилася, що якщо ми бачимо підкреслене речення, це напевно посилання, напевний слайд. І також в цьому випадку радимо використовувати блакитний колір, тому що також він привертає до себе увагу і можемо бачити посилання на якийсь необхідний сайт. Також хочу сказати щодо списків. Списки краще уникати. Списки краще замінювати будь-якою іншою інформацією, картинками, якимись схемами, але списки краще не давати. Лише в крайньому випадку, якщо вже ви перебрали всі можливі способи вираження інформації і не знайшли жодної альтернативи, в такому випадку можна спробувати подати список. Але якщо ви подаєте список, в жодному випадку не використовувати дуже багато пунктів, то максимум 5-7, не більше, тому що просто не буде сприйматися інформація. Але все ж таки список – це краще, ніж текст, який йде суцільним масивом. Так що, якщо обирати між двох зол, то краще обирати список, аніж суцільний текст. Тому що у списка більше шансів, що його прочитають і зрозуміють, аніж масив тексту. Також хочу сказати, що дуже варто використовувати вирівнювання тексту по центру або по лівому краю. По центру краще вирівнювати заголовки або невеликі речення. По лівому краю краще вирівнювати вже такі більш великі масиви тексту. А за шириною ми вам взагалі вирівнювати не радимо, тому що виникають дуже такі великі проміжки між словами, вони не потрібні, вони заповнюються, утворюють таке пустий даремний простір, тому ми не радимо вам використовувати цей шрифт, це вирівнювання. Тому що, знову ж таки нагадую, презентація у нас не є книгою, презентація орієнтована на те, щоб все, що в ній знаходиться, було засвоєно і прочитане. Щодо ілюстрацій, то хочу сказати, по-перше, що краще не давати жодної ілюстрації взагалі, аніж давати погану ілюстрацію, поганої якості. Тому що, якщо ми бачимо такого плану ілюстрацію, як на слайді, то ми, перш за все, звертаємо увагу, що це погана дуже картинка, і чому вчитель не міг знайти кращу картинку. І взагалі можу сказати, що у пошуковій системі і Google, і Яндекс є можливість знаходити картинки із будь-якою роздільною здатністю. Там навіть можна класнути на роздільну здатність картинки, що ви знайшли, та побачити усі альтернативи, тобто якої роздільної здатності існує така сама картинка. Тому спробуйте так зробити, і будь-яку картинку можна знайти в дуже гарній якості, якщо вмієте шукати. Тому використовувати, як я вже казала, дуже якісні картинки. Щодо пропорцій, їх завжди необхідно зберігати. Часто зустрічаються презентації, коли картинка або сильно розтягнута по ширині, або по висоті. Це не є правильним, тому що взагалі зрозуміло, чому часто люди, що створюють презентації, так роблять. Тому що, можливо, для більш вдалого компонування елементів на слайді. Але все ж таки не варто так робити, тому що це дуже помітно. Помітно, коли картинка
На збереженій пропорції на картинці це виглядає неприродно. Можна картинку збільшувати, зменшувати. За собою PowerPoint також і обрізати картинку. І це не важко. Можна підігнати, грубо кажучи, картинку до того, як ви її хочете розмістити. Просто треба зберігати в будь-якому разі пропорції, тобто збільшувати, зменшувати із утриманням клавіші Shift. І якісь зайві боки можна завжди відрізати. Також хочу зазначити, що не варто давати різнотипні ілюстрації. Наприклад, от на даному слайді ми бачимо фотографії, картини та дитячий малюнок. Тобто не варто їх поєднувати. Якщо ми кажемо про стиль презентації, то на всій презентації має бути витриманий один стиль ілюстрації. Тобто або це лише фотографії, або це лише картини мистецтва, або це лише там дитячі малюнки, або будь-які інші типи зображень. То тому треба обрати якийсь один і з ним вже працювати. Також хочу застерегти, щоб ви створюючи презентацію, не застосовував такий ефект, як нахил презентації в обичній ілюстрації, тому що це дуже такий сумнівний ефект, він не дозволяє нічого добитися, а лише заважає сприйняти ту інформацію, яка дається на ілюстрації. Тому не радимо це робити. Тобто, таке враження складається, що людина намагається додати якоїсь ефектності до слайду, але це робиться не таким чином. Це можна робити іншими шляхами, але не шляхом там утворення тіні шрифту або нахилу ілюстрації. Також ще хочу зазначити, що варто зберігати природні кольори. Можна взагалі, звичайно, змінювати трошки яскравість, контрастність, але не варто взагалі змінювати відтінок вашої фотографії, тому що вона також, ваша фотографія, втратить природність. Ну, не лише фотографія, будь-яка ілюстрація втратить природність, і немає сенсу такого ефекту взагалі робити. Тепер перейдемо до аудіо. Яким чином ми можемо розміщувати на слайдах аудіо? Ну, як бачимо на даному слайді, коли ми розміщуємо аудіо, у нас з'являється такий значок. Отакий от, як ми бачимо на слайді. Також, яким чином можна налаштовувати аудіо, можна взагалі налаштувати, щоб аудіо відтворювалося автоматично, але все ж таки я раджу, щоб у вас аудіо відтворювалося за кліком, тому що в такому випадку учитель сам може включити у будь-який момент своє аудіо. Так, і дуже радимо також підписувати ваше аудіо, щоб ви знали, що у вас взагалі криється під цим аудіо. Ще один важливий момент, більш такий технічний. Якщо ви додаєте аудіо, вам необхідно прикріпити його до презентації. Тобто, ви створюєте презентацію, зберігаєте її у папку. У цю ж папку ви зберігаєте спочатку просто файл, який хочете додати, а вже, коли будете додавати аудіо, ви його берете із тієї самої папки, де у вас знаходиться презентація. Тобто, іншими словами, у вас повинно бути аудіо прив'язане до презентації завжди. Воно не зберігається як картинка, наприклад, не зберігається воно в презентації. Воно повинно завжди бути окремо, але разом із презентацією. Тому перед тим, як ви починаєте урок із використанням аудіо, вам необхідно перевірити взагалі свою презентацію на працездатність обов'язково перед початком року. Так. І пара слів щодо відео. Ми вже з вами казали, що на Ютубі, наприклад, відео, найбільш популярні ролики займають 2,5 хвилини в середньому. Тому ми вам також радимо використовувати ролики такою ж за часом довжиною, тому що вони не будуть, по-перше, відволікати, а по-друге, вони не займуть в такому випадку весь урок. Справа, ми бачимо, яким чином виглядатиме відео, коли ми його додамо. Тобто навіть в PowerPoint ми можемо
включати його, перематувати трошки. Так. І також треба пам'ятати, що відео, як і аудіо, у нас прив'язується до презентації, таким чином треба зберігати в папці там, де й презентація. І обов'язково додавати з тієї ж папки, де знаходиться презентація. Тобто презентація і відео повинні бути завжди разом. Інакше просто не буде ніякого відтворення. І також обов'язково варто перевірити перед початком уроку, чи відтворюється ваше відео, тому що можуть виникати технічні збої певні, і якщо раптом ми побачили, що у вас не відтворюється відео, то дуже легко можна його перев'язати заново, якщо воно у вас є, якщо воно у вас збережене. І також хочу зазначити, що не варто навколо відео будувати весь урок та всю презентацію. Його треба використовувати лише як таке невелике доповнення і не більше, ніж доповнення. Тепер хочу перейти до такого засобу, як таблиці. Хочу порадити, щоб ви не давали масивних таблиць у презентації, тому що вони, подивіться на цю таблицю, і я навряд чи будь-хто взагалі зможе прочитати, що тут написано, і взагалі зрозуміти сенс. І тим більше, якимось чином запам'ятати це, винести якусь інформацію з цього. Давати таблиці треба максимально прості, наприклад, як ця. Тобто, щоб можна було все прочитати, все зрозуміти, все осягнути. Якщо є бажання, можна якимось чином доповнювати ці таблиці тими ж ілюстраціями, тими ж, можливо, аудіофайлом, яким чином вам заманеться. Але ні в якому разі не треба давати масивні великі таблиці. Щодо діаграм, така діаграма, як графік, підвид діаграми, вона використовується, найбільш вдало використовується для відображення якихось тенденцій. Тобто, якщо вам треба показати, що якийсь показник змінився таким-то чином, то варто використовувати графіка. Також варто робити акцент на ключових моментах. Тобто, на даному слайді ми бачимо там певну точку, яка виділена. В даному випадку вона показує, що саме в цій точці у нас почався підйом і закінчився спад. Тобто, це ключовий момент. І взагалі будь-які ключові моменти, які ви хочете підкреслити на графіку, ви можете таким чином акцентувати на них увагу. Щодо кольорових діаграм, то кольорові діаграми дуже добре, їх можна використовувати для показу різницю в пропорціях. Ви, наприклад, на даному слайді ви бачите таку кольорову діаграму розподілення хатніх тварин українців. І бачимо, що у нас тут є кішки, собаки, рибки, птахи, дрібні гризуни. Тобто, але якщо ми використаємо, як на ці кольорові діаграми, виділення іншим кольором, ми краще побачимо, що саме кішка – це найбільш популярні хатні тварини українців. Тепер хочу порозповісти про гістограми. Гістограми, вони показують більш точну інформацію. На даному слайді ми бачимо також ту ж саму інформацію, але представлену вже трошки в іншому вигляді. На тому слайді ми бачили гістограму, відсоткове співвідношення. Тут ми вже бачимо з вами точні цифри, які відображують кількість хатніх тварин в Україні, вже конкретна кількість. А тепер хочу я вас спитати одне питання. Будь ласка, погляньте на ці два слайди і скажіть, який із них вам подобається більше. Просто напишіть в чат А чи Б. Так, Б, бачу відповіді. Б. Так. Так, бачу однозначну відповідь, це Б. Так, звичайно, Б. Тому що тут нас на слайді Б використаний засіб. А як ми пам'ятаємо з вами, людина краще за все сприймає візуальну інформацію, особливо коли вона ще підкріплена певними емоціями. Тому на даному слайді, на другому, ми бачимо, що ту ж саму, по суті, інформацію, трошки без зайвої інформації, яка у нас на першому слайді, але в більш такому естетично привабливому вигляді. Тому, якщо, дивіться, ви можете
об'єднати ці два способи подачі інформації, тобто спочатку показати діаграму якусь або гістограму, а потім вже показати висновок. Або якщо немає необхідності зупинятися на всіх інших елементах певної там гістограми або діаграми, то ви можете просто дати висновок на окремому слайді і не витрачати час на зайву, не витрачати свої зусилля на створення якихось інших зайвих схем, гістограм, діаграм тощо. Тобто дуже радимо або об'єднувати, або замінювати такі два способи. Тепер перейдемо до схем. Схеми, вони мають бути дуже простими і зрозумілими. Не треба давати великі масивні схеми, тому що їх просто не можна буде прочитати, не можна буде осягнути. Також дуже радимо використовувати ілюстрації, тому що вони доповнять дуже непогано будь-яку таку просту схему. От, наприклад, як зробити каву. Ми бачимо таку схему. І мені здається, що тут дуже непогано взагалі вписуються ілюстрації. І будь-яка ваша схема може бути таким чином проілюстрована, і тут може показати як якийсь процес, так якийсь і алгоритм, і якусь послідовність чого-небудь. Тобто, якщо вам потрібно щось розклати по етапам. Так, і тепер хочу зупинитися на такому вже аспекті, як анімація. Анімація – це така найбільш дуже часто проблема, що часто зустрічається. Часто використовують презентацію дуже-дуже активно. Її використовують таку різноманітну, починаючи від появ ефектних тексту по одній букві і закінчуючи якимись панорамними появами тексту. Тобто, ну, взагалі, часто використовують всі можливі взагалі в PowerPoint ефекти анімаційні. Але ми все ж таки хочемо вам сказати, що не варто використовувати всі ці ефекти. Анімація, вона відволікає від суті того, що ви розповідаєте. Учні будуть захоплено дивитися, як стрибають букви, як з'являється текст, і їх вже не буде, власне, цікавити, що саме з'являється, і що треба засвоїти, що запам'ятати. Тому дуже радимо використовувати спокійну анімацію, тобто не використовувати в жодному разі якусь різку таку анімацію, а використовувати анімацію, наприклад, відцвітання або поступової появи. І також такий момент, що не треба давати анімацію із низькою швидкістю, тому що дуже часто взагалі є такі презентації, де люди сидять і півдоповіді, наприклад, чекають, поки з'явиться увесь текст на слайді. Це не є правильно. Текст має з'явитися або відразу, або логічно поступово з'явитися. Наприклад, у випадках можна давати анімацію. Наприклад, при опитуваннях запитали одне питання учнів, потім за кліком з'являється інше питання, потім за кліком інше питання і так далі. Або, наприклад, якісь завдання також послідовні. Або, наприклад, відповідь на питання, яке було на слайді. Тобто анімація, вона сама по собі не повинна нічого, вона нічого не несе ніякої інформації. І використовувати її треба лише, якщо вона є логічним доповненням до вашої презентації. Також я зараз хочу вам ще одне питання задати. Перед вами є перелік елементів на слайді. Тут не всі є зайвими, а лише деякі. Уважно подумайте та скажіть, напишіть, які із елементів є, на вашу думку, зайвими на цьому слайді. Просто пишіть в чат те, що ви бачите. Наприклад, ви вважаєте, що зайва рамка, пишіть рамка. Якщо ви вважаєте, що зайвий логотип, пишіть логотип. Тобто, які елементи на цьому слайді ви вважаєте зайвими. Так. І хочу сказати, що тут не одна відповідь. Тут зовсім не одна відповідь.
така невелика підказка. Так, бачу, номер дати, часто створення, так, слайд, дата, логотип, прізвище, емейл. Так, о, от мені подобається відповідь Бондар Оксани Йосиповни. Вона дуже близька до істини. Дуже близька. Так, які ще варіанти? Номер та дата, слайд 26, логотип, ім'я, так. І ще будь-якісь варіанти. Так, ну я вже хочу озвучити, в принципі, відповідь. Що у нас відбудеться, коли ми зробимо таке прибирання на цьому слайді і приберемо зайве? Ми отримуємо... Взагалі, ми прибрали все, окрім тексту та, власне, заголовку. Тобто, не треба вставляти ні красивої такої рамочки, тому що вона відволікає, вона не несе жодної інформації. Не треба вставляти логотип компанії та будь-який логотип, тому що його можна ставити на першому, там, останньому слайді, але не треба на кожному слайді його вставляти. Назва презентації. Я вважаю, що... Назву презентації пам'ятають всі із першого слайду, тому не треба займати таке дорогоцінне місце такою зайвою інформацією. Також ім'я автора та емейл. Я вважаю, що багато із взагалі учнів пам'ятають, хто їх вчитель та які у них предмети і взагалі що вони вивчають. Емейл також, навіщо він потрібен, якщо можна його подати в кінці. На останньому слайді, але не займати місце. І уж тим більш не треба давати номер та дату створення, це взагалі зайва інформація, навіщо знати, коли була створена презентація, та і номер слайду, ну навіщо. Тому що якщо учень буде дивитися, що ось так, я бачу, що 20-й слайд із 50-ти, і він буде думати, як довго йому залишилося ще дивитися слайдів. Йому ця інформація не необхідна, скажімо так. Тому треба залишати на слайді лише те, що несе в собі інформацію. Але в нас може залишитися місце, вільне місце, чином його можна використати. По-перше, можна збільшити шрифт, а по-друге, можна додати ілюстрацію. Або не обов'язково ілюстрацію, якусь, знову ж таки, схему, таблицю, але просту, щоб все було зрозуміло, чітко і ясно. Але ні в якому разі це не повинен бути великий масив тексту. Так, ну отже, ми переходимо вже до домашнього завдання нашого. Ваше домашнє завдання – це розробити шаблон дизайну вашої презентації. Ну, ми про нього казали на початку нашої лекції. Тобто вам треба розробити такий стиль оформлення вашої презентації. Кольорову гаму, яким чином ви будете оформляти всі елементи на слайді, яку ви, наприклад, оберете рамку для ваших ілюстрацій, тобто які стрілочки будете використовувати для схем. Треба продумати всі-всі елементи, які вони можуть бути, таблиці, як у вас можуть виглядати. Тобто продумати такий дизайн на всі випадки життя. Тобто, або на випадок краще, зрозуміло, на випадок вашої презентації. Так. І хочу тепер представити до вашої уваги наші контакти. Ну, наші телефони технічної підтримки та електронна адреса, на яку ви можете в будь-якому випадку, будь-коли звертатися, ми обов'язково відповімо. І тепер хочу перейти до питань, я готова їх вислухати, відповісти і чекаю на питання. Так, питання перше. ДЗ відправляти в кінці тижня чи після кожної лекції? Ну, взагалі, ДЗ треба відправляти, ну, чим швидше, тим краще, тому що взагалі вам ще треба буде потім записати відео, як ви розумієте. Так, і я вважаю, що все ж таки вам краще якомога швидше відправляти домашнє завдання. Так, я тут бачу, вже питання пішли. Так, постійно виникають проблеми при додаванні аудіо і відео в PowerPoint. Які формати аудіо-відео треба підбирати, щоб все відтворилося, так? Дивіться, взагалі перелік аудіо та відео, він
який можна вставляти в презентацію, він досить великий. Я зараз навіть не можу перелічити точно всі формати, але в будь-якому разі сам PowerPoint вам скаже, що цей формат не підтримується, цей формат підтримується, і, звичайно, відео ваше не повинно дуже багато важити. Тобто ви самі побачите, коли будете додавати відео, які формати він приймає. Так, ще питання. Чи обов'язково готувати урок? Чи можна позакласний захід? Ну, взагалі-то можна, якщо ви будете використовувати, якщо ви також надасте розробку цього позакласного заходу, то обов'язково будете використовувати презентацію, яка буде зроблена по всім правилам, які ми вам розповідаємо. Так, які ще будуть питання у вас? Щодо також форматів аудіо, що був, тут було питання попереднє, також, ну, взагалі MP3 відтворюється, але обов'язково перевіряйте саме розміщення вашого аудіо та відеофайлу. Так, я бачу, ще питання поступають, тут люди набирають текст. Я також хочу ще нагадати про конкурс презентації на слайд-ше, можливо, хтось до нас приєднався пізніше та не почув. Конкурс презентації на сайті слайд-ше, він у нас починається із неділі, 12 жовтня. Відлік починається з 12 години дня, тобто після цього ви можете вже почати викладати ваші презентації та люди вже матимуть змогу їх оцінювати. Чи можна відеоуроку замінити фото? Звичайно, може. Це залежить взагалі від того, яким чином ви захочете подати інформацію. Взагалі, будь-яку інформацію можна подати безліччю способів. Так. І це залежить саме від вас, яким чином ви захочете. І взагалі у нас буде лекція, присвячена засобам передачі інформації на слайді. І тому дуже радимо її обов'язково прослухати. Вона буде також на цьому тижні. Так, я чекаю, ще якісь питання тут бачу. Люди вже записують. Так, питання, посилання презентації, яка на конкурс, відправити куди? Вам треба її виставити на сайті SlideShare, цю презентацію. Цей сайт ви бачили на початку презентації, SlideShare. Я бачу, що трошки не так було питання, трошки не так зрозуміло. Треба взагалі, ми повинні оцінити взагалі, яким чином ви провели урок із презентацією, тому я все ж таки дуже проблематично буде замінити фотографіями ваш виступ. Нам потрібно бачити, яким чином ви виступаєте, яким чином взагалі реагують учні. Тому замінити фото, напевно, все ж таки не варто, і все ж таки постарайтеся зняти відео з вашим уроком. Так. Бачу, що вже декілька презентацій є. Так, на сайті SlideShare потрібно буде ще також дати посилання на наш email. Так.
Так, я вам також дякую. Об'єм цього відео це неважливо, якщо буде займати велику кількість місця, то просто ви можете закинути його на файловий обмінник та надіслати нам. Так, я вам також дякую за присутність. Я бачу, що питань таких не поступає, тому ну, я вважаю, що можна все ж таки вже зайти. Наступна лекція у нас вже також буде завтра, о 5-й годині, так що ми чекаємо до вас завтра. До побачення. Шановні учасники, будь ласка, у чаті напишіть ваші прізвища, імена та по батькові. Нам це потрібно для звітності.